Є така крива продуктивності, ви я називаю модель варіння жаб. Пам'ятаєте про той кейс про жабу, яку кидають в кастрюлю з киплячою, з киплячою водою? Знаєте про цей кейс? Якщо ви кинете жабу в кастрюлю з киплячою водою, вона, звичайно, буде шалено намагатися вилізти звідти. Але якщо ви обережно помістите її в кастрюлю з теплою водою, просто зменшите вогонь. і... І вона буде там плавати досить спокійно, і в міру того, як вода поступово нагрівається, жаба може впасти в спокійний ступор і без супротиву дозволить себе зварити до смерті. От і нас ту модель для варіння жаб е, о, нас теж можна ту модель варіння жаб використати е, в кривій е, такого продуктивності, так, коли є таке. Е, Хороший стрес і поганий стрес, так і от в тому це зростання нашої роботи, зростання нашої продуктивності, так в тому далі далі ми бачимо зростання роботи, але незначне зростання вже продуктивності, і внизу там от боротьба вже, або заумирання. Це вже стрес, це вже виснаження. Тому що нам звичайно, що потрібен певний тиск, щоб вижити, певний стрес, щоб вижити. Занадто мало проблем і дуже багато родини, і нам стає нудно. І ми не були створені для того, щоб постійно жити з проблемами. І постійний стрес і тиск вони негативно будуть впливати на наш мозок, негативно будуть впливати на наше тіло. І нейробіологи вони взагалі говорять, що за умов стресу наше тіло переповнюється адреналіном, і це знижує нашу здатність ясно мислити і зосереджувати. Та отримувати доступ до логічних емоційних і творчих частин нашого мозку, і це режим виживання. Це коротко такий короткостриковий термін. Ніхто з нас не призначений для, для такої перебування в режимі підвищеної готовності. Так ми більше схожі на жаб. Ми не дуже розуміємо, що з нами насталося насправді наша реакція на виживання не дозволяє нам побачити реальність нашої ситуації, так і ми схильні вдаватися до якоїсь раціоналізації, що ми розумні, що у нас є досвід, ми багато думали про це, і все ж таки у нас там немає вибору. Ми вважаємо, що живемо там гарячій воді і стрес неминучий. Тому лідери, особливо лідери, вони просто зобов'язані вивести себе та свої команди з режиму виживання назад, у режим продуктивності. Єдиний спосіб зробити це просто вистрибнути з тої води. І це не означає, що потрібно е, піти, але це означає, що потрібно розділити е, приділити час якимсь роздумом вибору відповіді замість реакції, слухати, спостерігати замість того, щоб постійно щось робити. Бо ми ось тут опиняємося. Наприклад, нам здається, що ми продуктивні, робота росте, продуктивність росте, але з'являється та точка, коли. Еустрес такий позитивний, переходить в дістрес в точці. Нам здається, що ми далі продуктивні, але насправді вже продуктивність не росте, і ми вже опиняємося на такій, можна сказати, на схилі гори, де ми вже настільки перенавантажені і настільки вже виснажені, що тільки там легенький подих вітру, поду вітру, і ми можемо з неї якби е впасти, впасти вниз. І таким поштовхом. Замість вітру в реальному житті може бути незначне захворювання або банальна там сварка з колегою суперечко. А, І ми навіть дуже крихітна кількість людей може схопитися за виступ тої скелі, щоб якби втриматися. І насправді тоді ми дуже швидко летимо в це вигорання і дуже довгий період відновлення. Насправді.